Привіт! Влад Яма знову постить неоднозначні фото і відео, а блогерка Анна Алхім виправдовується щодо коригування вогню по медичному закладу Дніпра. Про це не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу «Слава Про». Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски, і чекаю ваші коментарі щодо тем, про які сьогодні розповідатиму. Влад Яма знову зганьбився. Цього разу в мережі він показав валізу, яку нібито знайшов на смітнику своїх американських сусідів. Таку знахідку хореограф планує відправити як допомогу українським бійцям. Чи був це жарт, невідомо і незрозуміло, утім Яма додав, посилка буде не порожня, натякаючи на реальну допомогу військовим. Ну і у коментарях юзери не зовсім зрозуміли гумор Влада, тому перепитали його, чи має він взагалі клепку в голові і коли нарешті перестане корчити себе дурня. Це цитати, до речі, коментарів. І тут у мене теж виникає питання, чи розуміє Влад взагалі, як зараз живеться в Україні і над чим можна жартувати, а над чим ні? Питання, звичайно, риторичне, адже Влад мене заблокував у себе в Інстаграм і досі не відповів на моє повідомлення в Телеграм. В українському шоу-бізнесі з'явився дуже загадковий артист. Звати цього артиста Плакса. І він чомусь носить на голові кулю і називає себе інопланетним створінням. Поки про артиста мало що відомо, але буквально сьогодні у нього вийшла пісня і кліп, яка називається «Все можливо». Позиціонується артист як інопланетний гість, який прибув з іншої галактики і намагається розібратися в нашому земному житті. Цей артист каже, що люди почали знищувати самих себе, тому він дуже хоче допомогти їм зберегти свою планету і нагадати про справжні цінності та істини. Тобто, знаєте, такий собі голуб миру. Якщо трохи глянути зсередини на цей проект, так, то видно, що до його створення серйозно підійшли, спеціально не розкривають жодного імені артиста, закривають його обличчя для того, аби у нас, у глядачів, викликати цікавість. Але, ви знаєте, я глянув кліп на пісню «Все можливо», і він мені, в принципі, здався милим. Хоча пісня, як на мене, не стане суперхітом, її можна оцінити на 3 з плюсом або на 4 з мінусом, хоча я можу помилятися. От напишіть, будь ласка, свою думку про цього артиста. До речі, відео Плакси можна подивитися в описі мого випуску. Чекаю ваш коментар. Далі, друзі, досить серйозна тема. Блогерку Анну Алхім звинувачують у коригуванні сьогоднішнього ракетного удару по лікарні міста Дніпро. Вчора Аня запостила в мережі заклик допомогти військовим, які зараз знаходяться в конкретних медичних закладах міста. І через кілька годин русня нанесла удар. Один з телеграм-каналів звинувачує Алхім у недотриманні інформаційної гігієни, адже серед її 600-тисячної аудиторії в Інстаграм половина росіяни. Я вирішив розпитатися у Ані про цю ситуацію детальніше. Ось коментар від Алхім. Ані, одразу актуальне запитання. Навіщо ти вчора розмістила сторіс, де вказала номер лікарень, де, власне, знаходяться українські військові? Наводчиться, наверное, потому что, ну, во-первых, это был скрин с экрана, это был город Днепр, это мой родной город, я всегда размещаю скрины, я всегда выставляю, ты знаешь, скрины о помощи, сборы или помощи, или банки, я все это всегда делаю, конечно же, я выставила. И почему прилетел этот хейт именно ко мне, если выставлял весь город, я не знаю, потому что там я там блогер, у которого много подписчиков, я этого не понимаю. Еще хочу задать вопрос. Во-первых, ударила не по той больнице, там, где было, там, где были эти адреса, вообще ударила в другую больницу. И мне кажется, Слава, ну это максимальный маразм, ну ты не считаешь? А ты вважаешь, что потрібно в данный час размещать, в принципе, так, там, номера лекарень, адресы, тощо?
Я считаю, что это вообще ни для кого не секрет. Я не думаю, что сидят русские такие, так, Алхим разместила данные, сейчас мы ударим по больнице. Ну что за бред? Все знают, ну война идет в стране уже полтора года, все знают все адреса. Так что теперь не размещать торговые центры, поменять все улицы? Ну что вот, я не понимаю, что там такого. И эта информация не такая, что, знаешь, за всю войну кто-то выставил. Ну, выставляют помощь, там нужна кровь, такую-то больницу, приехали военные. Я много раз это репостила. Почему именно вот этот пост вызвал такой хейт? Потому что, ну, я понимаю, что ударила под Днепром по больнице, но это другая была больница, и, ну, я всегда выставляла, ничего такого не происходило. А як ти думаєш, чому саме пабліки тебе так, власне, згадали, особливо один з найбільших пабліків Телеграм? Ну, потому что, а кого еще вспомнить, если какая-то, ну, Алхим всегда крайняя. Война началась, Алхим. Про Путина 3 года назад, 4 года уже прошло, Алхим виновата. Ну, я всегда везде крайняя, потому что я даю ответку всегда, я даю обратку, потому что людям не нравится то, что я говорю правду. Тупорылое стадо, которое идет сейчас, ну, кто-то разнес, и они даже, понимаешь, они даже не смотрят, что взорвали, кого убили, я виновата. Вся эта смерть на моих руках, какая смерть, на чьих руках, ну, бред. А, дивися, писали про те, що у тебе більшість це підписники з Росії. Скажи, скільки відсотків росіян зараз дивляться твої сторіс? Когда мне восстановили страничку, все россияне от меня отписались. У меня было 612 тысяч подписчиков, и Русня вся отписалась, у меня потом было 573. Но у меня даже когда до войны России там было около, не знаю, может, 8-6%, то есть, а потом они отписались. Ну, откуда эта информация, что у меня российская аудитория, у меня вся украинская, я не могу сейчас сказать, потому что украинская, потому что у меня закрытый профиль, я не могу показать статистику, мне нужно его открыть. Если его открою, мне летят жалобы, мне просто снесут страничку. Ну, понимаешь, эта сторис, она была в общедоступном доступе, ее репостили все, и я, конечно... А скажи, вот с приводу этой сторис, а где, ты кажешь, что ты сделала скриншот, а где ты этот скриншот побачила? Я сделала свой скриншот, этот скриншот у помощницы, она сделала этот скриншот у моего татуировщика в Днепре, у меня есть эти скрины, то есть видно, что это скрин, это написано, и видно даже на моей публикации, что я делала это, что выставлено скрином, что это не я писала пост, и, ну, я не понимаю. Ань, чисто теоретично и гипотетично, ти готова була би вибачитися за сторіс, якщо б дізналася, що це через неї атакували б лікарню? Ні, я не готова извинятися. За що? Ну, мені немає просто поводу извинятися. Я вважаю, що передо мною повинні извинитися. Ну, мене, ти розумієш, що наскільки люди зараз це все розвозять? Тобто, знаєш, скільки долбойоба вокруг? Мені треба ходити. Я ходжу з маленьким дитиною. Тобто, мені треба ходити зараз, переживати за те, що якийсь дебіл щось не так прочитав, не так зрозумів. І потім, ну, я повинна хвилюватися за це? Ні. Я кожен день щось виставляю. Слав, ти знаєш, що одного блогера, який мільйонник, який виставляє стільки допомоги, як я, який не боїться за свою там репутацію, мені що не лента, все в новостях, все в банках, все в помощи. Ну, мне, обидно ли мне? Да я охуевшая. Мне не то, что обидно, но мне неприятно. Буду ли я выставлять еще помощь? Да, конечно, буду. Потому что я считаю, что нельзя на своих, своей стране во время войны нападать и делать. Тем более я делаю очень много. Мне просто задолбала эта скандальная репутация, потому что я реально делаю. Я, ну, почему я должна, знаешь, как Иисус, блин, дай правую, подставь левую. Да ну задолбали. А скажи, добре, а ты, когда дізналася, что Воронова выклала видео с работой ППО. Как до этого поставилась? Ну, бред полнейший. Ну, мне кажется, ну, негативно. Я никак это не прокомментировала, я знаю ее не лично, но это бредятина. Я никогда такого не делала, и я это, ну, осуждаю. Это ненормально. Останні два питання, Ань. А перше ось яке. Що ти зробила як українка за ці півтора роки? Донатила, выставляла помощь, репосты. Закончилось 2 месяца, когда закончилось уже, когда вышли русские вот с Бучи, со всего момента, я вернулась в Украину. Я живу в Украине, я работаю здесь, я трачу здесь деньги, здесь мой ребенок. У меня есть возможность выехать и жить себе там. Но я нахожусь здесь, помогаю, я считаю, это тоже помощь. А что я должна сделать? Пойти на Бахмут поехать? Ну, я не могу. У меня есть ребенок. А скільки, ты рахувала, скільки ты уже задонатила за все півтора роки? Ну, плюс-минус. Честно, не рахувала. Я у Волошина в интервью говорила, что там может там больше 200 тысяч, но я не рахую. Я просто делаю это не для того, чтобы мне сказали потом в конце войны, спасибо, вот тебе медаль, ты помогла. Я делаю это для себя, из чистых побуждений. Я не только на войну доначу, я помогаю еще больным детям, я помогаю еще, господи, я помогаю еще людям, которые просто пострадали там от какой-то болезни, закрываю сборы на машины, то есть, и этому есть подтверждение, люди пишут мне скрины, если я сейчас попрошу людей скинуть мне, кому я закрыла сборы, они их скинут, и я их могу показать, просто, знаешь, мне не должна оправдываться, за что мне оправдываться, за то, что я что сделала?
Ані, останнє питання. Як ти вважаєш, для перемоги нам потрібно відвоювати території до кордонів 91-го року чи домовлятися з Росією? Нет, если раньше я говорила, что нам нужны переговоры, ты помнишь, да, об этом, то сейчас я так не считаю. Для перемоги нам потребно объединиться и не хуярить своих, во-первых, и разбираться в ситуациях. И, конечно же, отвоевывать все территории, никому ничего не отдавать. Слишком много людей погибло, слишком много смертей, чтобы что-то кому-то сейчас дарить. Ну, ты, все видят мою позицию, все знают. И это, делать тикточные видео, приплетать, это все вообще полнейший бред, ну, дебилизм и... Ну, люди дебилы, вот просто, не вырезай это, я хочу сказать, что вы все долбоебы, все, кто пишет сейчас и разгоняет эту хуйню. Друзі, що скажете щодо того, що почули щойно від Анни? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Продовжимо далі. Олександра Заріцька виходить заміж. Солістка гурту «Казка» сказала так своєму хлопцю, музиканту і дизайнеру Павлу Тараненко. Про стосунки пари стало відомо у вересні минулого року. Довгий час Саша не коментувала роман. Ну а за її словами, вона знайома з Пашою вже багато років. Вони пересікалися в компаніях спільних друзів та по роботі, але на якусь симпатію навіть натяку і не було. Як каже співачка, це не про кохання з першого погляду. Закохані почали зустрічатися і жити разом незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Ну і Заріцька зізнається, що це її перші глибокі та серйозні стосунки. Ну і, до речі, парочка має багато спільних інтересів. Обоє ігромани, люблять проводити час за грою на приставці, дивитися разом фільми та серіали і гратися з собаками-виконавиці. Ну і, друзі, я пропоную поставити лайк цій красивій парі. Ну а 24 травня життя пішла легендарна співачка Тіна Тернер. Королеві рок-н-ролу було 83 роки. За життя їй приписували романи з Міком Джаггером, Девідом Боуї. Вона двічі була заміжня і у першому шлюбі Тіна страждала, адже чоловік виявився справжнім аб'юзером. Він бив дружину, ламав їй ніс, а одного разу виплеснув гарячу каву в обличчя, нанісши їй опіки третього ступеня. Співачка ледве втекла від нього, коли в кишені було всього 36 центів. Вдруге Тіна Тернер вийшла заміж у 2013 році за молодшого на 16 років продюсера Ервіна Баха. Саме його Тернер називала коханням всього життя. Співачка мала 4 дітей, 2 рідних синів, яких, на жаль, пережила, а ще 2 усиновила. Ну і Тіна не раз згадувала, що батьки не любили її, а в 10-річному віці взагалі покинули. За життя Тернер потрапила до списку 100 найвидатніших артистів усіх часів, за версією журналу Rolling Stone, зайнявши 63-те місце. Вона двічі була включена до зали слави рок-н-ролу, отримала 8 статуеток Греммі, а одну з доріг штату Теннессі, який є, в принципі, рідним штатом зірки, було названо на її честь – шосе Тіни Тернер. Далі ще один скандал. Міс Україна Всесвіт Анна Неплях кілька років тому стала жертвою домагань у потягу. Модель їхала в купе з 3 чоловіками, і коли всі лягли спати, один із них витяг свій статевий орган і почав задовольняти себе, дивлячись на неї. І дівчина, за її словами, злякалась і вдала, що нібито спить. Утім, після цього інциденту Неплях переконана, що в потягах варто вести жіночі купе задля того, аби убезпечити жінок від пасажирів, які дозволяють собі зайве. До речі, на сайті Кабінету міністрів України активісти створили петицію з проханням до «Укрзалізниці» виділити щонайменше один окремий вагон для жінок в усіх потягах, які слідують маршрутом довше ніж 6 годин. І до такої ініціативи долучилося багато зірок, зокрема Аліна Паш. І от, друзі, у мене до вас питання. Ви підтримуєте таку ініціативу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І взагалі, чи потрібно, щоб був один вагон в потягу, чи кілька? І звання «Чмоня тижня» цього разу отримує Ані Лорак. Я давно не згадував про цю російську артистку, але вона не перестає дивувати. Голуб Міра знову високо злетів на черговому зашкварі.
Днями Лорак оголосила про благодійний збір до Міжнародного дня захисту дітей. Подружка Кіркошки і Лазарюшки вирішила підтримати російський фонд, який нібито опікується будинками-інтернатами і дітьми, які постраждали від воєнних дій на Донбасі через українські снаряди. Ні, друзі, вам не почулося. Ані Лорак дійсно публічно підтримала тезу російської пропаганди про 8 років бомбили Донбас. Ну і, до речі, не забула Кароліна нагадати і про своє нещасне дитинство. Вона вкотре розповіла, як тяжко було їй, як тяжко проходило її дитинство у школі-інтернаті. А далі цинічно додала, що мріє, аби кожне дитяче серце було зігріти теплом і турботою. Далі цитую. Давайте допоможемо дітям, яким потрібна наша підтримка. Тобто про російських дітей Лорак хвилюється, а на маленьких українців, які щодня потерпають від російського терору, їй, в принципі, начхати. Хоча що можна, в принципі, чекати від людини, яка називає війну в рідній державі «сталося, що сталося» і розповідає, що хтось її вижив з рідної країни. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Не забудьте підписатися і напишіть, будь ласка, коментар щодо сьогоднішніх тем. Ну а минулий випуск «Слава Про» і інтерв'ю «Слава Плюс» з Яніною Соколовою. Дивіться ось тут, через 3, 2, 1.